Добрий день, everybody. Як каже Борис Джонсон. Борис – самий відомий в Україні англієць. І, як то кажуть, до чого він в Україні дотикається, це зразу ковітне і дає нам щастя. І частину цього щастя може отримати кожен з вас. У нас є, ні, не Борис Джонсон власною персоною, а Борис Джонсон Гусак. Задача у нас дуже проста. Потрібно зібрати гроші для нашого фотокора Юлії Овсянікової, яка зараз в Бучанській теробороні. Половину ми грошей вже зібрали і вирішили решту дозібрати за допомоги аукціону. Тобто кожен з вас може отримати цей талісман, і він принесе вам щастя. Власне, як і в Україні, бо перемога у нас буде одна на всіх. Гусака цього зробила Наталя Дремлюга. Дивіться, який він класний, стильний. Ну, як Борис. Зачіска така сама. Тому ми оголошуємо аукціон. Початкова ціна – 2026 гривень. Аукціон триватиме до 31 серпня. І переможець буде названий в дуже такій гарній атмосфері. Іншими словами, починаємо аукціон. І саме головне, чому треба, хтось запитає, для Бучанської тероборони, так там вже все. Все вже закінчилось. Так ось я хочу вам сказати, щоб не було такої трагедії, як було в Бучі, своє військо треба готувати завчасно. І всі знають, що тероборона, навіть якщо це Київської області, вона формується в якомусь місті, а потім воює там, де накажуть командири. Тому наша задача – допомогти нашим військовим взагалі, і в даному випадку Юлії Овсянікової, бути готовою до бою. Власне, все. Тому на раз, два, три аукціон починається. Нагадую, 2026 гривень. Закінчуємо аукціон 31 серпня. Слава Україні! Аукціон проводиться в соціальних мережах «Укрінформу», ставки в коментарях.